Друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтеся на канал. Переможемо разом. Телеграм-канали пишуть, що в Курську помічено грузинський спецназ діючої армії Грузії, який воював на стороні України. Грузини розбили колону російського ОМОНу під Куренево, улаштувавши засідку. В той же час зараз в Курську загалом воює понад 160 грузинів іноземного легіону у структурі ЗСУ. Грузини не всі забули 2008 рік і зараз в Курську роблять все, аби окупанти відчули те ж саме. Пишуть, що саме грузини захопили ядерний ешелон із генералом ФСБ та прорвалися в один із таємних бункерів Путіна першими. Паралельно із цим пролунала серія потужних вибухів в Очамирі, де росіяни побудували на території окупованої Грузії свій новий військовий порт. Пишуть, що грузинський прем'єр наказав приказом грузинським пілотам патрулювати цей повітряний простір та допомагати росіянам відбивати атаки на новопобудований порт. Втім, армія і пілоти відмовилися це робити, а прем'єра назвали зрадником. Під час нової хвилі протестів грузинська армія може стати на сторону народу, а декілька днів тому грузинський пілот навіть відкрив вогонь по російському патрульному катеру, знищивши його. Дві сторони замовчують цей конфлікт, пілота звільнили, підкреслимо. Росіяни майже завершили будівництво порту в окупованому місті Грузії Очамчира, де планують розмістити свої військові кораблі. За допомогою цього РФ може відкрити другий фронт, адже порт стане легітимною ціллю для українських дронів, про це повідомляє TV Pirelli. Відомо, що проведення робіт у порту вдалося зафіксувати аерофотокамері. На кадрах можна побачити інтенсивний рух будівельної техніки. За інформацією телеканалу, роботи там не зупиняються. Також повідомляється, що новий військовий порт РФ може розпочати свою роботу вже в цьому році. Водночас в антиокупаційному грузинському русі стверджують, що РФ хоче втягнути країну у війну, тому що дрони або ракети українських військових можуть атакувати ворожі кораблі в Очамчирі. Російські працюють по всьому периметру, рухається будівельна техніка, іде досить активний процес підготовки цього порту. Зрозуміло, що Росія намагатиметься втягнути Грузію у війну. Тож не варто дивуватися, що українські морські безпілотники чи ракети досягнуть російських кораблів у порту Очамчири, зауважили в антиокупаційному русі Грузії. Своєю чергою лідера руху за Абхазію Нукрі Нодія наголосив, що уряд Грузії має звернутися до цього питання до міжнародних партнерів. У цьому порту йде відновлювальний процес, і він, безумовно, може бути використаний проти України і стати мішенню для України. Цей процес спрямований на дестабілізацію у регіоні. Наш уряд має залучити до процесу усіх міжнародних партнерів, попередив він. Втім, не всі грузини підтримують ЗСУ. Грузинська влада так точно. Грузія вступила у війну на стороні Росії, риторично запитує Олексій Голобуцький. Далі текст мовою оригіналу. Саме такий висновок можна зробити зі зриву однієї з наших спецоперацій, скерованої на знищення інфраструктури у тилу ворога. Грузини підставили публічним розголосом ще й Румунію, Болгарію та Туреччину. Служба Держбезпеки Грузії заявила про затримання мікроавтобуса з вибухівкою, що прямував маршрутом Одеса-Воронежа. Вибухові речовини з загальною вартістю вагою 14 кілограм везли під виглядом акумуляторів для електромобілів. Вантаж був відправлений з Одеси через Румунію, Болгарію та Туреччину та перетнув турецько-грузинський кордон через КП «Сарпі» 19 січня. Пунктом призначення вантажу було зазначено Воронеж. Три вибухові пристрої було вилучено на російсько-грузинському кордоні, проте ще три пристрої залишили у Тбілісі на конкретній адресі. Власне, саме одночасне залучення до публічного скандалу трьох країн НАТО, з них дві країни ЄС, поряд з Україною і позначає, що це навряд чи можна вважати випадковим факапом грузинів, бо є певні межі тупості, а подібний демарш далеко їх перетинає. Грузія лише 14 грудня 2023 року на хвості України отримала від Ради Євросоюзу статус офіційного кандидата на вступ до ЄС і менше як за два місяці вступила на боці агресора, якому протистоїть Союз, намагаючись Україні та ЗСУ. З якого боку, не дивлячись, це як мінімум зрада інтересів майже офіційних партнерів, при тому із Альянсу і з Союзу. І так, це серйозний удар по рештках грузино-українських стосунків, бо Грузія і дотепер позначала проросійську позицію у багатьох питаннях, зокрема санкційних. Однак прямо у війну не втручалася. Можливо, приводом, щоб дозволити собі настільки демонстративний крок, стала заявлена якраз сьогодні рокіровка проросійських прем'єрів Грузії Іраклія Гарібашвілі, отримав пропозицію очолити керівну партію російського олігарха Бідзіни Іванішвілі «Грузинська мрія». Ймовірно, замінить Іраклія Кобахідзе, екс-голова «Грузинської мрії», а
на місце міністра оборони Джончера Бурчуладзе прийде віце-спікер парламенту Іраклій Чіковані. Обидва від проросійської грузинської мрії. Про це стало відомо тільки в понеділок, вже після інциденту. Грузинський парламент запровадив жовтий рівень безпеки у зв'язку зі зміною уряду. Тобто в Грузії зараз формально короткий період межевладі і, можливо, грузинська влада і спецслужби якраз і діяла з розрахунком, що відповідальність за відверто ворожі кроки вдасться списати на плутанину. Що ж, неприємно безумовно, але про таке завжди краще бути поінформованим і мати впевненість, знати весь перелік ворогів обличчя, у тому числі, щоб планувати подальші спецоперації з урахуванням Грузії як ворожої країни. На завершення понеділка не було відомостей ані від європейських, ані від українських джерел про якусь офіційну реакцію на цей недружній крок країни, що отримала величезні аванси від НАТО і ЄС. Ймовірно, зараз іде на офіційне з'ясування обставин і наслідків дій Грузії. Звісно, що у жоден спосіб не применшує нашої поваги до 1300 бійців грузинського легіону, підпорядкованого ГУР Міністерства оборони України, який з 2014 року воює проти Росії. Понад 50 бійців легіону віддали на цій війні життя. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлювання окремих політологів, політиків, експертів та анонімних телеграм-каналів. Голова у кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом!